Кожен сьомий українець шпигує на користь РФ. Усе через російські навігатори у смартфонах, завдяки яким ворог може відстежити ситуацію на дорогах, переміщення військової техніки, розташування будинків і об'єктів критичної інфраструктури, пояснюють в Асоціації відповідальних перевізників. Йдеться про мобільні додатки Тугіз та Яндекс.Карти і навігатор. Тобто фактично 15% водіїв в режимі реального часу можуть опосередковано допомагати прокладати такі маршрути до цілей. Російські навігатори досі діють, а держава після наших звернень в серпні нічого конкретного не зробила. Шахет-136 не керується оператором, а просто йде за заданим маршрутом і вражає ціль заздалегідь заданими координатами. І щоб прокласти для дрона необхідний маршрут, водію просто треба проїхатися ним. Найбільше ж користувачів російських навігаторів, за даними асоціації, наразі у Харкові, Одесі та Дніпрі – до 58%. Карти ви користуєтеся в телефоні? Так. Да. А якими саме? Google. Лише Google? Да. А для вас є різниця користуватися там російськими додатками чи українськими? Ну, зараз є українськими, звичайно. Російські ні. Ні. Кажуть про те, що це і небезпечно зараз, можливо, чули також. Ну, да, геолокація. О, лучше на телефоні покажу. Ви маєте в виду як навігатор? Що? Навігатори, да. Ну, сказали. Там така машинка маленька нарисована, точно помню. Ось таке. Вейз, да? Да. Вейз. А кажуть, що це російський додаток, і ним нібито не можна користуватися. Як ви до цього ставитеся? Чи вважаєте, що це... Перераз чую. Яндекс – це російський, а 2GIS – це не знаю. У Мінцифрі ж відзвітували, що вже звернулися до Google та Apple з проханням заблокувати ці додатки в Україні. Та поки це намагаються зробити, в Асоціації відповідальних перевізників закликають забути про російські навігатори, принаймні представників бізнесу. Водії служб таксі чи онлайн-сервіси виклику авто, а також кур'єрські служби, як мінімум, повинні провести інформаційну роботу зі своїми користувачами і працівниками, а як максимум технічно заблокувати використання цих навігаторів. Ми готові надати усю допоміжну інформацію та підтримку. Також фахівці звернулися до РНБО, МВС, СБУ щодо загроз нацбезпеці, пов'язаних із діяльністю на території України мобільних додатків Тугіз та Яндекс.Карти і Навігатор. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харківські звісті.